Коли говорять гармати, музи мовчать. Це спростували військові та волонтери, які виступали на сцені фестивалю «Стіл». Відкрив його давно відомий хор волонтерів, який заспівав традиційний гімн української армії. Дуже круто брати участь в таких фестах, тому що на таких фестах зустрічаєш велику кількість дуже класних, дуже чудових, феєричних людей. Ось чому потрібні такі фести і чому потрібно їх відвідувати. Далі були вірші, музика та приємне спілкування у форматі «Свій до свого про своє». Почесний гість фестивалю, відомий український письменник Сергій Жадан, відкрив поетичну сцену своїми віршами. Мені здається, потрібні. Вони потрібні і самим учасникам, хлопцям, дівчатам, які пройшли бойові дії, які брали участь у війні. Вони потрібні, можливо, більшою мірою і тим, хто не був ніколи на війні, для кого війна є чимось із інформаційного простору. І більше того, знаєте, мені здається, що такі фестивалі вони потрібні не лише в Україні. Здається, дуже б добре було б щось подібне зробити де-небудь поза межами України. Тут не тільки читали вірші та співали, а й презентували власні бізнес-проекти. Демобілізований атовець Михайло вирощує мікрозелень. Говорить, це незвичне заняття, корисне для здоров'я, а ще реабілітує емоційно. Був такий період в житті, коли начал задумываться, что что-то надо менять, к чему-то приходить. Начал читать, интересовался. Сначала была мысль заняться большим фермерским хозяйством, а читая литературу, как-то вышел к тому, что вот есть такое понятие, как микрозелень, микрогрин, что это очень полезно, больше содержит витаминов, пользуется спросом для людей, пропагандирующих здоровый образ жизни. Організатори фестивалю планують наступного року розширити локації та залучити ще більше людей, які через мистецтво розповідатимуть про війну. Фестиваль можна було б робити і триденним. Учасників бойових дій і волонтерів дуже багато, які щось створюють, щось малюють, щось пишуть. От, але все ж таки ми маємо розуміти, що це звичайний будній день, і у людей є своя робота, у людей є свої завдання. Але ми спробували, і я сподіваюся, що цей фестиваль всім сподобається, і це буде дуже добра традиція для України і для нашого міста, зокрема. Фестиваль учасників бойових дій «Стіл» став майданчиком для відкриття нових талантів та показав, що про війну можна говорити легко, віршами або музикою. Чи знає світ, яка війна, і що для матерів вона гірка, а після обстрілу вона сумна, страшна і чимось незворушна. Наталія Гейман, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».